Зараз із трьох два перебувають вже в стан їхньої важкості середній, а один продовжує залишатися важким. У двох пацієнтів знаходяться осколки ще в головному мозку. Вони будуть видалені наступний тиждень, будуть проведені вже операції досить складні для того, щоб їх видалити. Ну і в іншому м'яких тканинах з кореневої ділянки теж осколки, які теж будуть плануються вже на понеділок.